Шановні народні депутати, присутні преса. Прокуратура Дніпропетровської області під процесуальним керівництвом присутнього тут Соколова Євгенія Анатолійовича розслідуються матеріали кримінального провадження з відповідним номером за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 України. Моє подання є у вас на руках, тому я дозволю собі скоротити його в своєму інформації до суттєво важливих фактів. Приблизно на початку травня 2011 року у Вілкова Олександра Юрійовича, який займав тоді посаду голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, виник злочинний умисел, направлений на протиправну передачу на користь ПАТ «Орджонікідзевський гірничо-збагачений комбінат» в оренду земельних ділянок, право розпорядження якими не входило до компетенції Дніпропетровської обласної державної адміністрації, тому що ці ділянки були колективною власністю колгоспу комбінату «Катеринівський» Нікопольського району Дніпропетровської області та КСП імені Горького Нікопольського району Дніпропетровської області, які були їхньою власністю, хоча й не були поділені на земельні частки паї на той момент. Хочу звернути увагу, що в ході слідства ми встановили, що рішення паївиків про вилучення з власності цих земель не було. Так само не було зборів, які могли би приймати це рішення. Також не було рішення депутатів сільради про переведення цих земель у запас. Це все, всі ці дані знаходяться в матеріалах слідства. Більше того, голова сільради категорично спростовує, що могло бути таке засідання, його не було про переведення в запас. Бойовики говорять про те, що вони ніколи не давали на це згоду. Таким чином, слідство вважає, що ці землі, обґрунтовано вважає, що всі ці землі на той момент були землями колективної власності. Хочу звернути увагу, що і в пакеті документів, які знайшли до голови обласної державної адміністрації пана Вілкова, не було для підготовки відповідного рішення, не було будь-яких документів про зміну форми власності на ці землі. На той момент є і на сьогодні це землі колективної власності двох, один колгосп, колгоспкомбінат, інший КСП. Натомість є державні акти колгоспу та КСП без позначки про скасування їхньої форми власності. Тобто, якби щось виводили в запас, хоч якимось рішенням, теоретично навіть, там була б обов'язкова позначка. Її там також немає. Більше того, одна з ділянок, які пізніше були відчужені, це ділянка дороги, яка взагалі не може бути передана згідно законодавства нікому не буде. Також хочу звернути увагу, що в технічній документації проєкту рішення не було жодного документа про те, що це землі запасу. Це підтвердив також експерт Київського наукового дослідного інституту судових експертиз, який надав нам чіткий висновок про те, що рішення приймалося не у відповідності чинним законодавством. Реалізуючи свій, як вважає слідство, злочинний умисел, направлений на протиправне надання в оренду ПАТ «Орджонікідзевський гірничо-збагачений комбінат земельних ділянок», достовірно знаючи про те, що розпорядження землями, які належать на праві приватної або колективної власності СГ підприємствами, їх правонаступниками або колишніми членами цих підприємств, не належать до повноважень обласних державних адміністрацій, 30.09.2011 року пан Вілков, діючи умисно в порушення відповідних вимог Земельного кодексу, Закону України про місцеві державні адміністрації, указу президента, методичних рекомендацій щодо паювання земель, методичних рекомендацій щодо порядку передачі земельних часток в натурі із земель колективної власності, перебуваючи в своєму робочому кабінеті в приміщенні Дніпропетровської обласної державної адміністрації за адресою проспект Олександра Поля 1, колишня назва проспект Кірова 1, у місті Дніпро, колишня назва міста Дніпропетров, зловживаючи своїм службовим становищем та використовуючи його всупереч інтересів служби, а в інтересах ПАТ «Орджонікідзевський гірничо-збагачений комбінат», видав декілька розпоряджень. Одним із них він передав 15,197 гектарів, нібито із земель запасу, а насправді із земель колективної власності. Наступним він передав ділянки загальної площі 1,8 гектарів, нібито із земель запасу сільськогосподарського призначення, а насправді із земель колективної власності. І ще один розпорядження про передачу відповідної точно так же ділянки 1,115 гектар
нібито із земель запасу, а насправді із земель колективної власності. Хочу сказати, що відразу в цих розпорядженнях пан на той момент голова обласної державної адміністрації чітко усвідомлював, що ні про яку оренду не йдеться. Описав оренда під розширення кар'єру. Таким чином ця земля однозначно мала була, за його розпорядженням, як сільськогосподарська земля, бути знищена, що й доводить сьогоднішня експертиза. Дві третини переданих земель на сьогоднішній день не підлягають будь-якому сільськогосподарському призначенню, бо фактично зруйновані кар'єрами та їхніми відвалами. Крім того, ще одним розпорядженням пан тодішній голова обласної державної адміністрації передав землі сільськогосподарських шляхів і прогонів, які взагалі не можна передавати згідно чинного законодавства ні в якому разі. Таким чином, при передачі в оренду земельних ділянок Вілкулу було достовірно відомо, що незаконно надані земельні ділянки будуть використані ПАТ Орджонікідзевський гранично-збагачений комбінат для розширення кар'єру, про що він прямо написав в своєму розпорядженні, і знищені з точки зору сільськогосподарського виробництва, що прямо прописано у виданих ним розпорядженнях. Подальшому земельні ділянки за кадастровими номерами відповідними у визначеній статті 79 Земельного кодексу України на сьогоднішній день не існують, оскільки в результаті діяльності ПАТ Орджонікідзевський гранично-збагачений комбінат вони були знищені при проведенні граничних робіт. Протиправні дії Вілкула щодо незаконної передачі в оренду земельних ділянок з відповідними кадастровими номерами, відповідно до методики визначення розмірів шкоди, затвердженої постановою Кабінету міністрів, призвели до завдання збитків державі на суму 486 тисяч гривень шляхом зняття ґрунтового покрову родючого шару ґрунту з земельних ділянок внаслідок проведення робіт без оформлення відповідного дозволу, що більше ніж у 250 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян відповідно до примітки 364 статті є тяжкими наслідками. Це епізод перший про землю. Епізод другий. Крім того, Вілкул Олександр Юрійович, перебуваючи відповідно до указу президента, період з 18 березня 2010 року до 24 грудня 2012 року на посаді голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, достовірно знаючи про обов'язок діяти в межах Конституції та законів України, вчинив ще один умисний службовий злочин у сфері службової діяльності за наступних обставин. На підставі державних актів на право власності на земельні ділянки ТОВ «Арт Ленд» з 2008 року належать 23 земельні ділянки загальною площею 45,4 гектара для ведення підсобного сільськогосподарства в дужках «Рілля» на території Підгороднинської міської ради Дніпропетровського району Дніпропетровської області. ТОВ «Арт Ленд» звернулося до тодішнього голови обласної державної адміністрації з проханням змінити цільове призначення цієї землі на не пов'язане з сільським господарством. Згідно чинного законодавства, шановні колеги, це можна вирішити в два способи. Спосіб перший – окреме рішення Кабінету міністрів України, який може прийняти рішення про зміну ріллі на несільськогосподарське призначення. Або є інший спосіб. Комісія районної державної адміністрації могла перевірити рівень забрудненості цієї землі в разі встановлення достатньої забрудненості, наприклад, свинцем або іншими шкідливими металами, на 3 роки ця земля мала би бути передана на задушення, на 3 роки. Після цього повторна перевірка, і в разі, якщо вона підтверджувала, тоді дійсно могло би бути передача в інше, зміна цільового призначення землі, але також те, яке виключає несільськогосподарське ведення. Звичайно, підприємство, як ми бачимо, не хотіло йти по цим шляхам, тим більше, які займають такий довгий час. І воно звернулося до голови обласної державної адміністрації просто передати їм землю для змінити цільове призначення на цілі, не пов'язані з сільськогосподарством. Вони кажуть, пов'язані з комерційною діяльністю. Реалізовуючи злочинний умисел, направлений на зміну цільового призначення земельних ділянок, що перебували у власності ТОВ «Арт Ленд» з ріллі на інші комерційні потреби, а також реалізуючи свій злочинний план приблизно в липні 2011 року, пан Вілкул надав усну вказівку голові Дніпропетровської районної державної адміністрації Кобиляцькому прийняти на особистому прийомі представників ТОВ «Арт Ленд» та вирішити питання щодо земельної ділянки. Голова Дніпропетровської районної державної адміністрації Кобиляцький, не будучи обізнаним протиправності наміру Вілкула, здійснив особистий прийом представників ТОВ «Арт Ленд», в результаті чого 29.08.11 року до Дніпропетровської районної державної адміністрації надійшла заява від цього товариства з питань затвердження технічної документації з землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку при об'єднанні земельних ділянок, які знаходилися в їхній власності.
для ведення підсобного сільського господарства на території Підгородецької міської ради Дніпропетровського району. Крім цього, 29.08 до Дніпропетровської районної державної адміністрації надійшла заява від ТОВ «Артленд» з питання затвердження технічної документації про зміну цільового призначення. Розглянувши вказані документи, голова Дніпропетровської районної держадміністрації Копелянський відмовився виносити відповідні розпорядження без наявності технічної документації із землеустрою, які до Дніпропетровської районної адміністрації як додатки до звернень ТОВ «Артленд» не надходили. Реалізовуючи свій злочинний умисел, направили на зміну цільового призначення земельних ділянок, хоч це було не передбачено законом, що передували у власності ТОВ «Артленд» землі на інші комерційні потреби та одержання неправомірної вигоди зазначеної вищою юридичною особою у вигляді несплат втрат сільськогосподарського виробництва спричинених вилученням сільськогосподарських угідь, вівку надав вказівку голові Дніпропетровської районної державної адміністрації Кобилянському винести розпорядження, якими задовольнити заяви ТОВ «Артленд» відповідного номера без перевірки технічної документації із землеустрою, запевнивши Кобиляцького, що документація землеустрою відповідає вимогам чинного законодавства України. Ці покази свідка Кобиляцького заслухані в суді згідно статті 225, він дав цей показ під присягою. Також пан Кобиляцький визнав свою провину про недбалість і ухвалою суду від березня поточного року справа щодо нього була закрита за сплином термінів давності. Голова Дніпропетровської районної державної адміністрації Кобиляцький, неналежно виконуючи свої службові вказівки, через несумлінне ставлення до них, не перевіривши згідно усної вказівки Вілкула правових підстав переведення сільського господарства, підписав відповідні розпорядження. Після цього Вілкул, реалізуючи свій злочинний умисел, надав незаконну вказівку першому заступнику голови Дніпропетровської районної державної адміністрації Проденки погодити завідомо незаконні розпорядження голови Дніпропетровської райдержадміністрації. Перший заступник цієї райдержадміністрації Проденко відмовився від погодження завідомо незаконних розпоряджень, в результаті чого його підпис взагалі зник з графи погодження розпоряджень голови Дніпропетровської райдержадміністрації номер 216-Р та 217-Р від 8.09.11 року, якими незаконно змінено вид угідь земельних ділянок площею 26 гектарів і 19,4 гектарів відповідно. Подальшому, треба ще додати, що в аркуші погодження підпис керівника Держгеокадастру також був підроблений Дніпропетровської області. Подальшому Вілкул Олександр Юрійович, займаючи посаду голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, реалізовуючи свій злочинний умисел, направлений на зміну цільового призначення земельних ділянок, що перебували у власності ТОВ «Артленд», зайняті на інші комерційні потреби, достовірно знаючи про те, що вид угідь земельної ділянки загальною площею 26 гектарів, розташований 19,4, змінено зайняті на пасовище незаконно та всупереч вимогам закону України про місцеві державні адміністрації, видав розпорядження голови обласної державної адміністрації про зміну цільового призначення відповідно 26 і відповідно 14 гектарів цієї землі. Насправді все це відбувалося лише для одного, бо компенсація, розрахунок компенсації за вилучення ріллі має одну оцінку, компенсація за вилучення пасовиськ має іншу оцінку. У нас в розпорядженні є відповідні експертні висновки про те, що якби вилучалася рілля, сума, яку мало би заплатити ТОВ «Артленд», складала 8 172 000, а фактично після примусу райдержадміністрації і особисто підписання Павлом Вілкулом свого розпорядження, вони сплатили 3 032 000 гривень. За висновком Київського наукового інституту судових експертиз, різниця в зв'язку з розпорядженням Павла Вілкула, яку недоотримано в порядку компенсації, складала 5 139 000 гривень, що по курсу долара на той момент, що було зрозуміліше, складало близько $1 000 000. Своїми умисними діями, вважає слідство, Вілкул Олександр Юрійович вчинив зловживання службовим становищем, тобто умисне, в інтересах третіх осіб, використання службовою особою, службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки громадським інтересам, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 364 редакції закону України від 11 року, відповідно частиною 2 частини 4 Кримінального кодексу України. За сукупністю Вілкул Олександр Юрійович вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 364. В зв'язку з цим я звертаюся до комітету і до Верховної Ради з
клопотанням про зняття депутатської недоторканності з народного депутата Вілкула для завершення досудового слідства, пред'явлено підозри виконання статті 290 про ознайомлення з матеріалами і переходу цієї справи в разі остаточної доведеності до судових засідань. У мене все.